Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні у нас все обличчя з косметикою від Evelyn. У нас тут тон і консилер, помади матові для губ, туш для вій, бронзер чи скульптор, пресована пудра транспарентна, прозора, помадка для брів і манюнічка палетка тіней. І якщо вам цікаво, як я створювала такий макіяж, і чи всі продукти мені сподобалися, що я раджу купити, а що я просто раджу обходити іншою стороною, то залишайтеся дивитися це відео. Також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Дякую! А я бажаю вам гарного перегляду! Я поки що очистила шкіру, зараз наношу простий зволожуючий крем. В мене тут пару друзів вискочило. Ми їх не запрошували, але даю пару хвилинок крему вібратися у шкіру. В мене ось така основа від Evelyn Wonder Match. Я чула дуже багато хороших відгуків про неї, і сьогодні ми будемо її тестувати. Skin Absolute Perfection. У мене відтіночок 10 Light Vanilla. Шкіра у нас вже готова. Я наношу спочатку на руку. Тільки спонжик у мене сьогодні від Beauty Bay. Тепер пальчиком наношу основу. Це такий світлий колір з жовтим з теплим підтоном. Саме така в мене шкіра. Він пахне так прикольно. Знаєте, якимось такими квіточками, парфюмом якимось, але не такий він сильний запах. Не буде вас переслідувати. Дуже круте в нього покриття. Дивіться, навіть тут. Я його наношу таким ще тоненьким шаром. Але ось навіть тут почервоніння. Вони майже зникли. Я так радію, коли той продукт, про який стільки говорили, що він такий крутий, і ти його купляєш, і він дійсно крутий, і він тобі підходить. Тому що, звичайно, ми всі різні, у нас різна шкіра, і те, що підходить одному, другому може не підійти. Тут так все індивідуально. Дивіться просто, яка шкіра гарна. Начебто взагалі нічого немає, тільки такий рівненький тон. Цього тону сатіновий фініш. Він не жирний, не вологий, а просто такий натуральний. В мене зараз вийшло таке середнє покриття. Давайте спробуємо трошки наслоїти. Ще пів нажаття. Просто яка краса! Він шикарно нашаровується. І покриття в нього все ще середнє, але трошки щільніше. І все ще виглядає, ну, дуже натурально. Давайте тепер нанесемо консилер. Це консилер з цієї ж серії Wonder Match Skin Absolute Perfection, але у відтіночку 05 Porcelain Warm. Це теплий теж відтіночок. Наношу на руку. Можливо, він трошки світловатий мені зараз.
Але на його формулу це не повинно якось впливати. Ну, він зовсім непомітний на шкірі. Подивимося, чи западе він тут у зморшечки, чи скатається. А поки що давайте використаємо пудру. Це також Evelyn Anti-Shine Complex Professional Art Makeup. Я не знаю, що це саме за серія. Колір 31 транспарент. Повинна бути прозорою. Угу. Пудра одразу матує шкіру. Подивимося, чи не зробить воно такий ефект пирога. Тому що виглядає так досить пігментовано, хоча й написано, що транспарентна. Ну, зблизька я її бачу на обличчі. Але ось трошки далі все виглядає дуже гарно, але я без окулярів. Тут трошки все якось підсушило в куточках. У мене є ось такий бронзер Evelyn Feel the Bronze у кольорі 01 Milky Way. Але я купляла його як скульптор. Подивіться на цей колір. Він такий холодний і трошки сяючий, сатіновий фініш. Давайте подивимося. В огляді я вже казала, що цей бронзор-скульптор, він пахне точно так же, як такий маленький кремовий скульптор від Ламель. Ну, можливо, так, для скульптора він трошки так червонить занадто. Але, як мені здається, все ще виглядає достатньо непогано. Він такої середньої пігментації, тобто за бажанням можна і нашарювати слой на слой, і можна наставити собі плям на обличчя. Але все ще він такий не занадто пігментований, тому якщо ви колись використовували скульптор, бронзер чи щось таке, то у вас не повинно бути якихось проблем з ним. Наступне це у нас така помадка для брів у кольорі Blonde. Вона йшла з такою от щіточкою, ну і сама помадка. Мені вже часто трошки підшипати брови, але давайте поки так намалюємо. Я прямо ось так цим пензликом набираю з набору, залишки знімаю об пляшечку. Так, давайте почну тут зсередини. Вау! Це саме колір моїх брів. Тут для мене це інколи проблематично, тому що брови такі достатньо темні і жорсткі. І якщо я беру такий темніший олівець, то дуже багато брів виходить. А цей колір, він якийсь одночасно і світлий, і достатньо темний, щоб на моїх бровах виглядати так натурально. О, я в захваті.
Коли ми розпаковочку робили, я наносила на руку і додам, що це змивалося просто дуже-дуже-дуже довго. Я пробувала відмити милом, водою, просто так не відмивається. Просто вологою серветкою не відмивається. Міцеляркою було так непогано, але тут теж потрібно було терти. Дуже добре стерлося гідрофільною олією. Тому я сподіваюся, що це такий стійкий продукт. І він буде триматися на бровах. Так. Мені так подобається. Звичайно, ця така маленька щіточка не дуже комфортна зараз в використанні, але нею можна користуватися. І якщо вам якась потрібна така дорожня косметичка, то це дуже добре підійде, тому що вона така тоненька і досить гарно малює. Мені здається, тут така трошки воскова текстура, і вона з легонця так підфіксовує брови. Тобто не як мило, чи гель, чи клей, я не знаю, але вони такі більш слухняні. Показую брови поближче. Я ставлю лайк, а ви поставили? Так, і тепер у мене такий трошки дивний, можливо, варіант. Маленька палеточка тіней. У неї був ще такий спонжик. Я його зараз дістала, щоб не загубити. Така кольорова гамма. Холодненька, сіренька. Мені просто хотілося спробувати від Evelyn щось таке, що не показує кожен другий, третій блогер, щось таке маленьке, що можна взяти з собою в дорогу. І, в принципі, з цією маленькою палеточкою можна зробити багато макіяжів. Я бачу таких 3-4, можливо, 5 різних варіантів тільки з цією малюточкою, тому що тут світлий колір, середній колір, темний колір і таке сяйво, сатинчик. Я хочу зробити сьогодні щось таке максимально легке, денне, але сяюче. І до цього макіяжу, якщо додати стрілочку, то це буде ще один варіант такого новорічного макіяжу. Я набираю саме світлий колір, наношу на повіку. О, він такий гарний. Дуже гарний колір. Я буду це ось так тримати, щоб вам показувати, який я колір набираю, а потім дивитися у люстерко. Хоча б не переплутати. Так, тепер набираю темніший колір. Це також ідеальна палетка для Smoky Eyes. Ось так трошки затемнила куточок. Тіні лягають максимально м'якенько. Я б сказала, навіть трошки прозоро. А давайте трошки темного таки додамо. Набираю. У нас за рахунок того, що тут вже нанесені матові світлі тіні, воно так легенько лягає. Якщо починати з темного кольору, я більш ніж впевнена, що він, звичайно, ляже так більш пігментовано. Але мені здається, що він не чорний, а темно-темно-темно-сірий. Підтушовую ще середнім відтіночком. Я спеціально обрала таку сіреньку кольорову палітру, тому що мені не хотілося брати щось рожеве чи таке руде, як зараз майже усі палетки робляться. А сіреньких трошки поменше. Тепер беру синтетичний пензлик, спробуємо пензликом нанести цю
сатінову красуню. Ну, я вам скажу, достатньо непогано вона нанеслась пензликом. Але давайте ще пальцем заліземо. Ну, ось так все виглядає цікавіше, звичайно. Додам трошки під брів. На жаль, олівця ніякого від Evelyn я не купила, але в мене є такий залишок моєго улюбленого олівця від Ламель чорного. Підведу ось тут лінію вій. Трохи пензликом підтушую. Так, тепер беру туш. Це така просто, їх дуже багато різних кольорів. Це рожева чи фіолетова, як ви бачите. Extension Volume. Ось така щіточка в неї. Пахне просто туш'ю, трохи віском. Туш доволі непогана. Але я була готова. Я чула, що у Evelyn дуже круті туші. Тут щось в мене вже упало від туші. Це поки що один шар. А я зараз зроблю друге око і повернуся до вас. Так, я повертаюсь з вами з двома оченятками. Чесно кажучи, так, результат 50-50. Давайте зараз зробимо губи. Я обираю цей нюдовий відтіночок. Він так і називається Neutral Nude. Нейтральний нюдовий. Запах такий крутий у них. Такий привіт 2000-ні. Так, це можна виправити трошки, додавши контуру. Це олівець від Colourpop в відтінку Control. Я, звичайно, олівець тут найтемніший обрала. Ось так вже краще. І також хочу спробувати врятувати ситуацію підводкою. Це підводка від Physicians Formula. Я роблю, як завжди, внутрішній куточок. І стрілочку. Так, ну зі стрілочками ще трошки краще. Знаєте що? Я додам трошки цього бронзера скульптора у складочку, щоб цю сірість трошки такою багатшою зробити, щоб це не був такий сумний сірий колір. О, порівняйте. Я скажу, що цей бронзер, він більш пігментований і насичений, ніж ці тіні, на жаль. Я, звісно, багато за цю ціну і за те, як вони так от простенько виглядають, я і не чекала, але все одно трошки сумно. Бо ціна, в принципі, однакова з цією палеткою від Beauty Bay, але якість тут і ось тут просто... Ці тіні, вони краще, але трошки, можливо, в роботі складніші, тому що такі гарно пігментовані. Так, якщо можна врятувати ситуацію, ми знімаємо теплу рубашечку.
залишаємося просто в білій ковтинці, тому що тут коричневий колір і він трошки дисонує з сірим. Так, перший крок, а це другий крок. Так, і десь ось сюди. Щось таке в мене вийшло. Зараз ще наклею вії і повернуся сказати вам ще 2 слова. І ось такий образ у нас вийшов. Давайте швиденько підведемо підсумки, бо я сама, чесно кажучи, не дуже люблю дивитися відео, де після макіяжу ще півгодини розмовляють про косметику. Завжди вимикаю. Вибачайте. Тож, по 2 слова про кожну позицію. Тон і консилер. Так. Просто раджу, замовляйте, де бачите, беріть. Це просто супер. Помадка для брів. Теж. Просто хватайте руками, ногами, зубами, залізною трубою. Купляйте. Це крута штука. Пудру ще треба тестувати, я ще не дуже зрозуміла, чесно кажучи. Привіт, знімаю доповнення після зйомки. Пройшло десь півгодини, і ось моє обличчя сяє, як просто млинець. Тож, пудра не дуже гарно матує, це півгодини. Звичайно, в мене ще таке яскраве світло тут. І шкіра в мене жирна, але все одно це занадто. Так, показую трошки ближче, бо я ще додала блискіток від NYX. І я думаю, зараз це виглядає ще краще, набагато краще. Все, бай! Мені моя розсипчата ось така від RCMA подобається більше, але на то вона і розсипчата, а ця пресована. Буду ще використовувати, але поки що не раджу. Бронзер раджу. Він дуже крутий, така в нього середня пігментація. Проблем з його нанесенням виникнути не повинно. Він має трошки сатиновий фініш, що додає такий красивий глоу, але не сяючий, не як хайлайтер. Ви можете бачити. Раджу. Туш. Раджу. Це звичайна туш, вона непогана. Розділяю, подовжую. Я все одно наклею вії, тому що для камери краще з віями. А так, на повсякденне життя круто. Помади – це просто щось. Вони дуже круто лягають, вони дуже тоненьким шаром лягають, вони тримаються, не сильно сушать губи. Вони не липкі на губах, пахнуть дуже круто і багато кольорів. Достатньо такі бюджетні, я б сказала. Можна наслаювати, якщо ви поїли і десь щось там вбігло. Детальний огляд я вже зняла і, можливо, вже опублікувала, я не знаю. І тіні, я не знаю, що сказати. Просто, я б зараз могла викинути вікно, але я за розумне використання. І це не через сірі кольори, тому що я їх використовую і з ними можна зробити щось цікаве. Але ці тіні, вони в такій застарілій формулі, вони дуже такі мало пігментовані. Темні відтінки не наслаюються на світліші відтінки. Єдина радість – це ось цей сатиновий колір тут. В принципі, ці два вони теж непогані, але цей, він у палітрі виглядає тепло-сиреньким, але на шкірі такий труп'яний якийсь. А чорний – це просто біль, тому що він і в палітрі виглядає недостатньо чорним, а на очі зовсім лягає якоюсь пилюкою. Знаєте, макіяж Wednesday Addams, коли вона каже, і наносимо на очі попіл наших пращурів. Ось, це такий колір, попіл пращурів. Тому, не знаю, як варіант в дорогу. Можливо, але є навіть в цій ціновій категорії більш гарні палетки. Наприклад, ось ця. Так, вона більша, але вона крута. Сяєво, можете взяти з собою консилер. А так, звичайно, у Evelyn є дуже круті тіні. Ці великі 3 довгенькі палетки, я ось тут покажу. Вони просто неймовірної якості. Ще у Evelyn є палетка дюб від оцієї палетки Too Faced, тільки менше кольорів. Тож, у Evelyn ви зможете знайти багато чого і багато такого базового. Але оці зовсім маленькі палітри. Ні.
Що ж, я сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть будь-який коментар. І якщо ви ще цього не зробили, можете підписатися на мій канал. Дякую вам за перегляд, а я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі! So I just wanna know if I should keep your number.